У цієї жінки, мабуть, була душа бджоли. Звичайна людина не змогла б побачити світ таким, яким бачила його Катерина Білокур. З дитинства дівчина мріяла тільки про одне – стати художником. Катерина Білокур увійшла у наш світ непомітно, а покинула його, залишивши квіти на полотнах. Часто-часто бувало, вийде він у свій берег, або сяде на човна та й попливе попід вербами та очеретами. І завжди співає. І так гарно та голосно, щоб аж до нашого двору чути було. Про її самотність у житті та одержимість у творчості у документальному серіалі «Гра долі». Дивіться фільм «Життя в обіймах квітів» на YouTube-каналі. Підписуйтесь і не пропустіть найцікавіші історії кохання.